відбулася заміна відповідно до протоколу повторного автоматизованого розподілу судових справ між судами. Значить, номер провадження зазначено 4820-233-18. Головуючий суддя залишається той же, бережний склад суддів колегії. Болотін, Вітюк, Матущак, Федоров. Вилучені звільнені судді Борчук, Бондар, Бреш. Підстави для проведення повторного автоматизованого розподілу судових справ відвід самовідвіди, самовідводи на суддів відповідно до розпорядження виконуючого обов'язки керівника апарату Хмельницького апеляційного суду від 7.11.18 року. Інформацію внесено до системи автоматизованого розподілу. Підпис. Такий склад суду. Значить, часів процесу немає відводів в складі суду, значить, Бережному, Вітюк, Матущику, Федорові, Болоті. Немає. Немає. Захист? Немає. Чи немає? Немає. Немає. Чи є у колег самовідводи, будь ласка? Є. Суддя Матущак, відповідно до вимог частини 1 пункту 4 статті 75 Кримінально-процесуального кодексу України, заявляю собі самовідвід саме з підстав того, що під моїм вимоганням тричі скасовувались ухвали місцевого суду і поверталися на новий судовий розгляд. І саме безпосередньо в цих ухвалах висловлювалася думка про незаконність рішення місцевого суду, і було вже висловлено позицію як і мене, головуючого, так і решти колег суддів щодо поставлених місцевому судді висновків суду. Я вважаю, що саме ці підстави перешкоджають і включають мою участь саме в розгляді цього кримінального провадження, саме тому що висловлена моя позиція неодноразово, і вона була чітка і послідовна всі ці тричі. Так, судді Федорові, є заява про самовідвід. Порядку автоматизованого розподілу справ між суддями Хмельницького апеляційного суду від 7 грудня 2018 року. Колегії судді у складі судді-доповідача Бережного, суддів Болотіна, Вітюк, Матащука, Федорові. Передано кримінальне провадження, внесено до ЄДР за номером 52, останні цифри 03 від 11 січня 2016 року. У даному кримінальному провадженні я приймала участь у складі колегії судді апеляційного суду Хмельницької області. 12 червня 2018 року за результатами перегляду постановленого ухвалу, якою ухвалу Хмельницького міського суду 25 квітня 2018 року про повернення прокурору обвинувального акту скасовано і призначено новий розгляд у суді першої інстанції. В даному провадженні мною була висловлена окрема думка, в якій я зазначила міркування з приводу неможливості призначення справи до розгляду, позаяк обвинувальний акт не відповідав вимогам статті 291 КПК України. Вказані обставини вказують, що з приводу них є, які є предметом апеляційного розгляду, суддею Федоровою висловлені міркування щодо невідповідності обвинувального акту вимогам статті 291 КПК, що може вказати на наявність обставин, передбачених пунктом 4 частиною 1 та 75 КПК України та свого підстави для заявлення самовідводу. З метою недопущення сумнівів у моїй безсторонності, неопередженості, на підставі пункту 4 частини 1 статті 75 КПК України заявляю собі самовідвід в даному кримінальному провадженні. Відводів більше не вас, а відводів також, так? Думка прокурора Кричука з приводу з'явлення відводів самовідводів. Шановний суд, я на розсуд суду залишаю рішення цього питання. В той же час я хотів зазначити, що прийняття рішення суддями в складі колегії суддів у попередніх судових засіданнях, які є обґрунтованими, на мою думку, вони не можуть бути підставою вважати дії суду упередженими з тих чи інших питань. Зрозуміло. Зачисники, будь ласка, культури. Ваші думки. В даному випадку, я певно, що погоджуся з заявою про самовідвід членів колегії, в зв'язку з тим, що це є.
заяви, які ідентичні трьом заявам, які передувалися складі іншого, в іншому складі колегії, по суті, вже колеги заповідали сказаний підстав самовідвід трьом членам колегії. Тобто ідентична позиція є висловлена в даному випадку двома членами нової колегії, і на думку з тих самих підстав, тобто які через призму суб'єктивного критерію все ж таки дають підстави з позиції, в першу чергу, самих суддів, говорити про те, що можливе рішення, яке буде в подальшому прийнято, можливо мати фактор якогось упередженого висновку зі сторони спостерігача. Чисто в даному випадку вважаю, що вказані заяви в даному випадку підлягають згодовуванню, так як вже є суді створений прецедент майже даної колеги. Зрозуміло. Захисник Матвія, будь ласка, прошу. Неприпустимість повторної участі суддів в складі колегії, чи взагалі при розгляді визначені статтею 76, в принципі, цей випадок не підходить під статтю 76, однак я вже при заявленні самовідводів іншими суддями висловив свою думку щодо критеріїв, які дає Європейський суд з прав людини щодо суб'єктивного фактору оцінки безсторонності, або, як наш кодекс каже, неупередженості суддів. Якщо все-таки ці самовідводи заявлені, я вважаю, що вони підлягають. Захисник Бондарчук, будь ласка. Шановний суд, я підтримую колег, аналогічна позиція. Захисник Ноля. Покладає свій вибір. Обвинувачений Янчук. Покладає свій, підтримую позицію свого захисника МТС. Молодь, будь ласка. Покладає свій розвиток продовження. Обвинувачений Сідор. Покладає свій розвиток. Обвинувачений Хоменко. Готовий суд. Сокалішин. Готовий суд. Суд виділяється на радчі кімнати для прийняття рішення, що заявлено саме на воді.